В одному з будинків культури міста зараз розмістився волонтерський штаб. В приміщеннях, де займалися діти, тепер складають бокси, овочі, є холодильники для молочної продукції. Ланцюг волонтерів з рук в руки вантажить автівку пакунками. Колона рушає. На місці видачі вже черга. Сьогодні ми будемо робити видачу тисячі гуманітарних пакетів для людей пільгових категорій, які потребують допомоги. Координує хід справ поліція. Хвіртка вичиняється, в пакунки поклали продукти. В цьому пакеті ми поклали макарони, все необхідне продуктове, масло, печиво, водичка, мука, сладощі. Пакет з молочним. І пакет з молочним. Сир, молоко, ковбаска. Для дотримання дисципліни організовано декілька ланок проходу. Перша хвіртка, там чатує поліція та військові. Друга – контроль документів, щоб гуманітарку отримували ті, кому вона дійсно потрібна. Третій – видача. Наталя зайняла чергу за кілька годин. Пакунки віднесе матері. 85 років своїй мамі беру. Пенсіонерка. Звісно, полезна всім. Декілька мінівенів відправляються до людей, які не в змозі прийти самотужки. Але їжа та вода необхідна всім, говорить волонтер на ім'я Артем. Чоловік спочатку збирав, потім вантажив і тепер розвозитиме пакунки. Ми займаємося цим, тому що, як ви можете побачити на воротах, багато великій кількості людей потрібна допомога. І тут ми можемо її оказати, щоб зм'якшити наслідки війни на наш мирний народ. Через обстріли сьогодні вранці видача затрималась майже на годину. Але кожен в черзі отримав те, за чим прийшов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.